Всім привіт! Ще раз повторюсь, мене звати Влад. І в картонці, яку мені видали в вузі, написано, що я провізор. Через те закон мені не забороняє і навіть зобов'язує ділитися з вами якимись своїми професійними секретами. По-простому проводити просвітницьку роботу. Сьогодні я хотів би привідкрити оцю якусь магічну завісу над своєю професією, зняти оцю міфічну магію і відкрити для вас чарівний світ фармакології, ну і знову ж таки навчити вас якихось професійних матюків. Отож, розпочнемо. Рано чи пізно будь-хто, хто захоче пов'язати своє життя з білим халатом, і я зараз говорю не про кухарів, а про провізорів, лікарів, рано чи пізно зустрінеться з такою страшною дисципліною, як фармакологія. А що ж воно таке? Фармакологія, згідно академічного визначення, це наука про фармакодинаміку і фармакокінетику. Все дуже класно, зрозуміло і просто. Але що ж воно таке? Фармакодинаміка – це є наука, розділ фармакології, який вивчає, що робить лікарський засіб у нашому організмі. А фармакокінетика – це те, що відбувається з нашим лікарським засобом у нашому організмі. Тобто, ми випили пігулку, що з ній відбувається в організмі? Вона розчинилась, вона всмокталась, вона перетворилась, вона зробила якийсь нам ефект, і як вона виявилась? Це принципово розуміти. Але як ми дійшли до таких страшних слів, як та сама нам фармакологія та інше? Люба наука має емпіричний період. Тобто, коли наші пращури шляхом методом помилок, приходили до таких знань про лікарські рослини, про ефекти від цих рослин, про ефекти продуктів тваринного походження. Дуже дякую. І, на жаль, ці експерименти інколи заводили досить цікаві дебрі, які закінчувалися, на жаль, смертю. Дуже гарне визначення є такого хлопця, якого звали Філіппо Роал Бомбаст Теофраст фон Гогенгейм, у народі Парацельс, який сказав, що все є отрута і все є ліки. Їх визначає тільки доза. А тепер давайте з вами пограємо в невеличку гру. Я думаю, можливо, хтось з вас, не дай Бог, захоче отримати другу освіту фармацевтичну. І ми спробуємо з вами дізнатися, хто на це здатний. На слайді будуть показані рецепти стародавніх і не тільки лікарських засобів, а ви спробуєте відгадати, що воно таке, від чого цей засіб. Тож розпочнемо. Перший рецепт. Мед, крокодилячі екскременти та крейда. Від чого воно може бути? Як ви думаєте? Можливо. Можливо, трошки нижче. Прекрасно. Будь ласка, драк тій жінці. Засіб для контрацепції. Все вірно? Ні. Наступний рецепт. Макове молоко. Все вірно. Хто так багато знає? Приз, будь ласка. Це засіб для знеболення. Все вірно. Третій. Порошок слонової кості. Фекаль? Ні. Прошу? Красиво. Тоже ні. Дам невеличку підказку. Коли в нас дуже солодка кров? Діабет. Все вірно. Засіб від діабету. А тепер, вино з перцем. Невірно. Тоже невірно. Дуже гарний варіант, воно сумісне, але основна трошечки інший ефект. Ні. Давайте подумаємо щось про шлунок. Що ми п'ємо? Прошу? Ні. Ні. Коли ми вживаємо якісь пряні речі, в нас добре виділяється шлунковий сік. Відповідно, для чого це воно? Для апетиту і плюс просто шлункові розлади. Будь ласка. Наступне. Відвар з яєчок, бобра і ласок. Воно близько, воно асоціативне. Ні. Воно дуже близько, дуже близько. Просто ти? Мимо. Ні. Здаєтесь? Дуже близько. Сьогодні вже звучало це. Прошу? На жаль, ні. Але дуже, дуже поруч. Якщо здаєтесь, це засіб теж для контрацепції, але переоральний. В порівнянні це ми п'ємо, а це, на жаль, ми повинні були використовувати місцево. Наступний рецепт, більш сучасний, героїн. Абсолютно вірно. Кашель і симптоми простуди. А тепер сироп місіс Вінслоу. Куди входив морфін і аміак? Знеболююче, все вірно, але його дуже цікаво використовували. Морфін і аміак маленьким діткам при прорізанні зубів. Ну, трошечки недобре, як на мою думку.
Все дуже круто. Всі, хто має Special Drug, всі в перспективі гарні фармацевти або провізори. Так що вітаю. Якщо хочете, ти ДМУ, будь ласка. Продовжуємо. Прошу? Вино з перцем. З задоволенням. Можемо після лекції цей лікарський засіб протестувати. Гіппократ, Клавдій Гален, Авіцен, Аліші Джень, Рудольф Бухгейм – це ті люди, і ще багато неназваних – це ті люди, завдяки яким ми можемо вирішити наші проблеми побутові зі здоров'ям за допомогою лікарських засобів. І це дуже важливо. Це полегшує нам життя, як не крути. А тепер перейдемо до самого цікавого, до наших професійних матюків. І основний – це фармакотерапія. Що це таке? Фармакотерапія – це лікування хвороб за допомогою лікарського засобу. Але фармакотерапії є багато, і це зазначено на слайду. Принципово це вирізняти. Вперше, етіотропно, тобто впливає на причину, етіологію. Як приклад, всі ми знайомі з глистами. Хтось теоретично, хтось практично. Глист дає нам що? Неприємні відчуття в кишечнику, неприємний зуд з деяких біологічних отворів. Відповідно, коли ми вбиваємо паразита, в нас піде причина. Тобто ми прибираємо причину нашого захворювання. Наступний вид фармакотерапії – симптоматичний. Ну, все логічно. Ми прибираємо симптом. Є температура – збиваємо температуру. Є спазм – прибираємо спазм. Замісна терапія. Тобто, коли в нашому організмі не вистачає чогось, нашого внутрішнього речовини, ми мусимо отримувати її ззовні. До прикладу, це може бути цукровий діабет, коли в нас не вистачає нашого інсуліну або він взагалі не виробляється. Оце є дуже гарний приклад замісної терапії. Патогенетична фармакотерапія направлена на усунення або зменшення функціональних розладів, структурних змін, які виникли під час розвитку захворювання. Ну, до прикладу, можна привести, на жаль, старшу категорію людей. Ми можемо побачити влітку бабусь, дідусів, які, на жаль, мають набряк ніг. Причин є дуже багато, але ми розберемо, наприклад, одну. Це є серцева недостатність. Коли нашому серцю не вистачає сил перекачувати кров з нижньої частини тіла в верхню, кров застається в нижній частині, відповідно, проходить, кров розділяється на фракції, і рідка фракція переходить за капілярчик. І, відповідно, ми маємо набряк. Що ми робимо? Ми будемо використовувати кардіотонічні засоби, тобто речовини, які будуть посилювати наше скорочення, і, відповідно, наше скорочення буде більш ефективне. Але ми, на жаль, приберемо тільки ланку цього захворювання. Проте набряк і піде. І останнє від фармакотерапії – це стимулююча терапія. Коли ми стимулюємо обмінні процеси в нашому організмі. Один з прикладів – це може бути те ж саме використання вітамінів, це може бути використання вакцин. І все ж таки, як воно працює? Діло криється в механізмі дії. Механізм дії до багатьох лікарських засобів вивчений, а до багатьох він, на жаль, залишається секретом. Або просто є якісь теоретичні допущення. Проте, як провізори, фармацевти і лікарі, вони зобов'язані знати механізм, адже це фундаментально дасть зрозуміти, як воно все ж таки працює. І перейдемо до першого механізму. Спочатку згадаємо, що всі ми складаємось з клітин. Клітина – це структурна одиниця нашого живого організму. І кожна клітина, в більшості випадків, на своїй клітинній стінці має специфічні рецептори. Що себе уявляє рецептор? Ну, можемо уявити, це як рукавичка для бейсболу, яка уловлює м'ячик. М'ячик – це буде речовина. Або пускай це буде замок і ключ. Але щоб відкрити той самий замок, нам потрібен той самий правильний ключ. Якраз ми плавно підійшли до першого механізму дії. Коли лікарський засіб, потрапляючи в наш організм, діє на специфічний рецептор. Рецептор передає сигнал на нашу клітину, відбуваються біохімічні реакції, і відповідно в нас є якась клітинна відповідь. Тобто якийсь фармакологічний ефект. Це є саме перший приклад. Якщо з таких речей, щоб нам було простіше уявити, можемо згадати адреналін. Всі ми знаємо, які є ефекти адреналіну. Тобто в нас пришвидшується серцебиття, в нас звужується зіниці ока, ми сповнені енергії. Адреналін, коли виділяється в кров, діє на специфічні адренорецептори. Відповідно, ми маємо цей ефект. Наступний механізм дії. Він теж пов'язаний з рецептором, але він протилежний. Є речовини, які діють на рецептор, а є речовини, які блокують той рецептор. Ну, уявимо собі, як якась заглушка. Тобто, коли ми випадали, наприклад, лікарський засіб, який блокує рецептори, він потрапив в кров, потрапляє до клітини і закриває місце на рецепторі. Коли треба, щоб подіяла інша речовина на цей рецептор, вона, на жаль, не зможе спрацювати, тому що місце закрите. Самий простий приклад може бути, наприклад, протиалергічні засоби. На жаль, хтось з нас зустрічається з такою штукою, коли літо, коли є пилок, коли є пух.
Одні люди плачуть, одні люди просто чихають. На інші алергени у людей з'являються кропив'янки і, на жаль, більш гірші наслідки. Що ми при цьому використовуємо? Протиалергічні або антигістамінні засоби. Коли алерген потрапляє в наш організм, виділяється така речовина, як гістамін. Вона діє на рецептор, відповідно, клітина дає свою реакцію, і ми маємо оці симптоми алергії. Але що тоді треба пити? Антигістамінні. Антигістамінні препарати блокують гістамінорецептори. Гістаміну нема де працювати, відповідно, ми не маємо алергічної реакції. Все просто. Може бути другий приклад. Це вже ми візьмемо трошечки історію. Наші пращури, жінки, хотіли сподобатись чоловікам завжди. Все вірно? І як казали старші люди, що чим більше очі, тим більше наша душа. Відповідно, що жінки використовували? Сік, беладони або красавки. Вони закапували в очі і утворювався такий ефект, як мідріаз, або банальне розширення наших зіниць. Другий був приклад, це вже давньоримський. Коли молилися богині Белоні, це богиня війна по римським увіруванням, то обов'язково треба було пити відвар з беладонни. Тим самим їм спускалися видіння про майбутнє, божественна мудрість, але зазвичай це були галюцинації з сухістю у роті і інколи навіть з зупинкою дихання. А отут якраз вам приклад очередний механізму номер два. Блокада рецепторів. У красавці міститься така речовина, як гістіамін. Вона блокує емхолінорецептори, тим самим внутрішні речовини, які б мали працювати на цей рецептор, не працюють, і ми маємо ці ефекти. Перейдемо до третього механізму основного і останнього на сьогодні. Це механізм, пов'язаний з ферментами. Тобто, коли є речовина А, або речовина 1 і речовина 2, вони змішані в колбі, але реакція не відбувається, але вона дуже-дуже повільна. В даному випадку цю проблему вирішує фермент, речовина, яка прискорює цю хімічну реакцію. А лікарські засоби, які впливають на фермент, можуть його активувати, тобто стимулювати до роботи, або навпаки уповільнювати. Тим самим ми пришвидшуємо отримання біологічно активної речовини, або робимо так, щоб ця біологічно активна речовина не утворювалася. Якраз по цьому механізму ми згадаємо знеболюючі препарати. На даний момент тільки не наркотичні. Колись в мене була така проблема – пульпіт. Всі знайомі з такою штукою. Болить зуб, запалений судинний нервовий пучок в нашому зубі. Дуже-дуже болить. І, відповідно, мої батьки дали мені чарівну пігулку. За півгодини біль пройшла. Думаю, все, супер. А що, якщо я вип'ю цю пігулку так, для профілактики? І я можу йти там, я знаю, на змагання по боксу, я ж не буду відчувати болю. Благо, два дипломованих спеціалісти в хаті мені сказали, що ні-ні-ні, зупинили мій експеримент так, на початку, тільки самі ідеї, і пояснили мені механізм. На жаль, зрозумів я то тільки на другому курсі фармацевтичного факультету. В чому криється фішка? От тут ми вже поговоримо про ще одні матюки. Нестероїдні протизапальні препарати. Загальна, класна, довга назва, але які є представники? Ібупрофен. Всі знайомі? Парацетамол, діклофенак, всі вони відносяться до нестероїдних протизапальних. Що ж вони роблять? Як ми згадували нашу клітину, клітина має клітинну стінку. Коли клітинна стінка руйнується під дією якоїсь механічної, під дією хімічних речовин, під дією температур, клітинна стінка руйнується, проходять біохімічні реакції, утворюється арахідонова кислота, як зазначено на слайді. Під дією специфічного ферменту, от ви бачите, COX-1, то є дуже класна назва, циклооксигеназа. Під дією цього ферменту з арахідонової кислоти утворюються медіатори запалення. Один з них – це є простагландини. Простагландини дають нам якраз симптом болю, симптом як біль, почервоніння, локальне підвищення температури. Що придумали наші люди? Використовують препарати, які інгібують, тобто уповільнюють цей рецептор, тим самим блокують утворення медіаторів запалення. Випиваємо таблетку, фермент заблокований, простагландини не утворюються, все, таблетка знає, де болить. Але знову ж таки, дуже принципово вирізняти, що бачите, COX-1 і COX-2. COX-1 – це фермент, який відповідає в нашому організмі за нормальні фізіологічні функції. А COX-2 то є патологічна. Тобто тільки коли в нас є якесь ушкодження, COX-1 з'являється і робить свою чорну справу. Якраз ми підходимо, підходимо до відповіді на моє дитяче запитання. Чи зможе мені допомогти препарат чисто для профілактики, що я випив препарат і мені не буде боліти? Ні, він не зможе. Через те, що в мене не буде, тому що в мене не буде утворюватися оцієї патологічної циклооксигенази-2.
Але так, от для затравочки. А якщо я буду використовувати наркотичні заболювачі, то можна так прожити. Але тут трошки буде інша історія. І тепер я хотів би вас дуже сильно попросити про таку річ. Все, що ви зараз почули про діючі речовини, про їх фармакологічні ефекти, про побічні ефекти, це все є добре, це все класно для нашого загального розуміння, але це не є фундаментом для того, щоб ви рекомендували лікарський засіб. Залиште це в першу чергу лікарям, ну і потім вже провізорам. Другий момент. Дуже вас прошу, не вірте ніякій рекламі ні в інтернеті, ні по телевізору, не дай Бог, по газеті і радіо. Ні про лікарські засоби, ні про дієтичні добавки, ні про засоби медичного призначення. Там дуже багато брехні або недоговорок. Реклама направлена, щоб ви купляли, а не вам щось допомагало. То є факт. І третє, самолікування, на жаль, може бути шкідливим для вашого здоров'я. В Сполучених Штатах кажуть, що ми є щасливі люди, коли в нас є свій лікар, свій бухгалтер, свій юрист, ну і фармацевт, звичайно. Тому в першу чергу я бажаю, щоб ми були здорові, а в другу, щоб всі ми були щасливі. Всім добра, ну і дякую за увагу.